Привіт усім шанувальникам електричного автопрому! Сьогодні 14 жовтня, а це означає, що стартував найочікуваний і найвагоміший у 2024-му захід в автомобільному світі Європи. Парижський автосалон відчинив свої двері. Ви на каналі Volt Auto, і ми починаємо! Як відомо, Парижський автосалон і автосалон EAA раніше проходив у Франкфурті, але вже кілька разів пройшов у Мюнхені. Кожен з них відбувається раз на два роки, чергуючись між собою. І ось через два роки автосалон у Франції знову зібрав усі європейські автомобілі презентації та дебюти. Цього разу він стартував 14 жовтня і триватиме тиждень. Звісно, автосалон The Mundial de l'Auto завжди вважався домашнім автосалоном для французьких виробників. Тому одним із головних учасників шоу стала Renault Group, яка представила 6 нових авто, включаючи наступні етапи розвитку водневого суперкара Alpine, новинку від Dacia та відроджену модель Renault 4. Концерн Stellantis також представив більше новинок, ніж 2022-го. Наприклад, Citroën розкрив оновлену версію C4 і оновлення для електрокара AMI. Давайте поки скажемо лише пару слів детальніше про наступні авто. Звичайно, багато хто з них заслуговує на детальний огляд. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Модель Renault 4 – це відродження культової моделі у вигляді електричного кросовера. Авто базується на платформі, схожій з Renault 5, але буде вищим і ширшим, щоб відповідати сучасним вимогам до компактних кросоверів. Renault 4 націлений на широкий сегмент ринку, пропонуючи поєднання ретро-дизайну та сучасних технологій. Renault 17 Electric Restomod. Цей проект створюється у співпраці з французьким дизайнером Ora Ito. Renault 17, популярний у 1970-ті роки, буде відроджений як електричний спорткар з потужністю 270 кінських сил та карбоновим шасі. Автомобіль збереже багато рис оригіналу, включаючи характерні лінії кузова та скла, але отримує сучасні технології та електродвигуни. Alpine A390 Berta. Цей концепт став важливим кроком у розвитку марки Alpine. Фактично, це попередній погляд на майбутній електричний позашляховик, який стане конкурентом Porsche Macan Electric. Прототип відрізняється агресивним дизайном із кубоподібною лінією даху, що поєднується з передовими технологіями. Очікується, що концепт буде практично ідентичний серійній версії, яка вийде наступного року, але можуть бути додані інноваційні рішення, такі як незвичайне компонування салону або нові системи керування. Ще одне авто від Alpine під назвою Alpine Glow HY6. Цей водневий суперкар став новим розділом у дослідженнях водневих двигунів внутрішнього згоряння від Alpine. Спочатку концепт був представлений у 2022 році з модифікованим 4-циліндровим двигуном від гоночної машини Orica. Ми бачили це перше авто на власні очі і вам показували у нашому циклі відео з цього автосалону. У другій версії тепер встановлено спеціально розроблений V6. Основну увагу приділено підвищенню ефективності, хоча, швидше за все, потужність цього двигуна збільшена порівняно з попередньою версією, яка видавала 335 кінських сил. Цей автомобіль може стати основою майбутніх серійних водневих моделей Alpine. А тепер уже всім добре відомий Citroën AMI. Електричний мікрокар Citroën AMI отримав оновлення, яке розширить його модельний ряд. Тієрі Коскас, генеральний директор Citroën, заявив, що зміни в лінійці AMI можуть включати нові версії, подібні AMI Buggy, а також технічні оновлення для підвищення привабливості. Dacia Bigster. Відразу скажемо, що ми покажемо всі деталі цієї новинки ринку в окремому сюжеті. А поки що відзначимо, що цей новий позашляховик стане найбільшою і найдорожчою моделлю в лінійці Dacia. Bigster конкуруватиме з такими моделями, як Ford Kuga і Nissan Qashqai, пропонуючи аналогічні функції, але за доступнішою ціною. Довжина автомобіля – 4,6 метра, і він розрахований на 5 пасажирів. Основний акцент зроблений на функціональності та простоті експлуатації, що традиційно приваблює покупців марки Dacia. Mobilize Bento і Mobilize Duo – ці два електромобілі стануть наступниками Renault Twizy. Bento буде вантажною версією, орієнтованою на комерційне використання, а Duo – компактним двомісним міським електрокаром. Обидва автомобілі представлені у готовому до виробництва вигляді та надійдуть на ринок Європи в наступного року.
Ці моделі ідеально підходять для міського трафіку та обіцяють бути доступними за ціною. Peugeot представила нові версії своїх популярних електричних моделей i3008 та i5008. Основне нововведення – це нова акумуляторна батарея на 96,9 кВт на годину, яка значно збільшить запас ходу автомобілів. Тепер i3008 зможе проїжджати до 700 км на одному заряді, а i5008 – до 668 км. Ці моделі обіцяють стати одним із найдальнобійніших електрокарів у своєму сегменті, що зробить їх особливо привабливими для тривалих поїздок. Від французьких давайте перейдемо до інших сусідів із Німеччини. Audi представила оновлення для своїх моделей A5 та A6 e-tron, зосередивши увагу на електрифікації. Ці моделі отримали новий дизайн, а також покращені технічні характеристики, що сприятиме розвитку електричної лінійки бренду. BMW хотіли здивувати шанувальники потужною версією M5 Touring. А так у баварської марки прям нічого видатного і нового, крім BMW iX3. Новий кросовер пізніше ми, само собою, покажемо вам у всіх деталях. Народний бренд Volkswagen показує нові версії своїх електричних моделей, зокрема оновлення ID4 і ID.Buzz. Вони мають посилити позиції цієї німецької марки на ринку електромобілів. Шкода не німецький, але бренд, що їм належить, показала нову модель L-Roc і оновлені версії своїх кросоверів, такі як Kodiaq та Kamiq. А тепер перейдемо до інших брендів із різних країн. Наприклад, Alfa Romeo підготувала кілька цікавих новинок, включаючи компактну модель Junior та нову версію легендарної 33 Stradale. Обидві моделі мають, звичайно, спортивний характер та унікальний дизайн. Американський Cadillac представив свій новий електричний кросовер Optiq, який стане важливим кроком для бренду у напрямку електрифікації та розширення своєї присутності на міжнародному ринку. Ford підготував до прем'єри новий електричний SUV під назвою Capri. Ця модель, ймовірно, відродить легендарну назву з минулого, але у новому вигляді. Зараз звернемо вашу увагу на те, що електромобілі з Китаю на даний момент стали настільки конкурентоспроможними, що готові виходити на ринок всіх великих країн Європи. Тому не дивно, що цього року у Парижі ми зустріли багато китайських автовиробників. Лідер свого домашнього ринку, китайський BYD, показав свої майже класичні електричні моделі, які вже завоювали популярність в Азії і тепер стають доступними для європейського ринку. А один із найтехнологічніших брендів Піднебесної підготував для автосалону світову прем'єру другого покоління свого хіта продажів. Це ми про електричний автомобіль XPeng P7. Ця модель дебютувала 5 років тому, а навесні 2023 року йому на зміну прийшла модернізована версія XPeng P7i. З її виходу минуло лише півтора роки, але вже підготовлена наступника. Причому, як ми сказали, XPeng P7 Plus не оновлена, а справді нова модель другого покоління. Про неї на нашому каналі буде окреме відео. Насамкінець зазначимо, що низка компаній вирішила не брати участь у парижському автосалоні цього року. А саме Cupra, Hyundai, Jeep, Lamborghini, Mercedes-Benz, Mitsubishi, Nissan, Polestar, Seat, Suzuki, Volvo. А які ще електромобілі та автоновинки ми побачили під час першого дня Парижського автосалону, пропонуємо подивитись у нашій невеликій добірці. У наступних випусках ми детально покажемо будь-який електромобіль, про який ви захочете дізнатись детальніше. Головне, напишіть нам про це у коментарях.
Як вам початок автосалону у Франції? Хочете дізнатись у наступному випуску про якусь конкретну електромодель? Тоді пишіть її назву у коментарях. Також ми завжди дуже раді вашій думці, лайкам та репостам у соціальних мережах. А поки що, до наступного випуску на нашому каналі.